розвиваюча м'яка іграшка у вигляді такого павучка. При відтягуванні вібрує. І стягується назад. Тактильне таке колечко. Різні кольори, як і чорно-білі, так і кольорові. Такі чобітки кольорові. Лапки. Стан хороший. Тут такі кольорові стрічки. Брязкотить. Є тримач, можна чіпати іграшку до візочка, ліжечка. Добре для малюків. Буде подобатися вібрування і такі дрібненькі елементи, де розвивати дрібну моторику.